Ви дивитеся новини на сьомому каналі. Студію для вас працює Ксенія Сітінська. Вітаю. В Одесі вперше провели операцію з пересадки серця. Новий орган отримав 43-річний пацієнт. Трансплантація пройшла успішно. Складність полягала в термінах проведення, адже від моменту забору органу у донора у кардіохірургів є лише 4 години на проведення операції. Тому що далі серце припинить роботу і трансплантувати його буде неможливо. Оперативне втручання проводили хірурги 10-ї міської лікарні на чолі з директором Інституту серця Борисом Тодуровим. Зазначу, 10-та міська лікарня зареєстрована в єдиній державній системі трансплантації. Приїхала бригада хірургів. Часть обладнання є на базі нашої лікарні, часть обладнання вони взяли собою, тому що це перша така операція. Але операція пройшла успішно, серце у пацієнта запустилося. Все. Сьогодні він знаходиться в реанімаційному відділенні. Постраждалі внаслідок деревопаду 28 березня доведеться поставити металеву пластину у ногу. Про це розповіли в першій міській лікарні, куди доправили жінку. Внаслідок падіння дерева вона також отримала перелом плечової кістки. Зараз її стан характеризують як середньої важкості. Після операції на нозі постраждалі знадобиться щонайменше 2 місяці на реабілітацію. Додам, встановлення пластини у цьому випадку оплатить Національна служба здоров'я. Вчора до нас поступила жінка 70 років, в неї перелом лівої плечової кістки та правої гомілки. Вона зараз знаходиться в стан середньої важкості, і надана вся необхідна допомога медична, і ближайші одну-дві доби вона планується до хірургічного втручання. Це реконструкція, остеосінтез перелому ногомійця. Також вчора до першої лікарні доправили ще одного постраждалого – чоловіка 65 років. Він отримав забій головного мозку та шийного відділу хребта. Загалом за 28 березня негода повалила понад 100 дерев. Комунальні служби міста працюють в посиленому цілодобовому режимі. На сьогоднішній день ліквідовано 80 наслідків, які спричинені посиленням шквального вітру. ДТЕК Одеської електромережі ліквідували аварійну ситуацію на мережах. До кінця цієї доби ми приберемо всі залишки дерев, які були зруйновані та повалені. Відтепер українським пенсіонерам можна задонатити. Пенсійний фонд запустив на своєму сайті електронний сервіс «Благодійні пожертви». Через нього можна робити внески на виплату нинішнім пенсіонерам. Пожертви можуть бути адресними, тобто на рахунок конкретній людині, або знеособленими. У першому випадку 70% суми підуть на персональні виплати пенсії, решту спрямують до фінансування фонду. У разі здійснення знеособленої благодійної пожертви вся сума використовується для виплати пенсії у солідарній системі. У пенсійному фонді розраховують, що така можливість буде цікава для великих міжнародних організацій, представників бізнесу тощо. Можливо, ця опція буде більш цікавою для великих міжнародних організацій, бізнесів, які хочуть сьогодні включитися в цей напрям благодійності, в підтримку людей старшого віку в Україні. Крім того, українцям відкрили можливість збільшити майбутню пенсію шляхом внесків за страховий стаж. Стосується це також людей за кордоном. Для цього не потрібно відвідувати пенсійний фонд або інші установи та подавати звіти. Достатньо просто підписати електронний договір через веб-портал електронних послуг пенсійного фонду. Суму внесків ви визначаєте самостійно. У пенсійному фонді кажуть, фактично кожні 100 гривень добровільно сплаченого внеску збільшують місячну зарплату, яка буде перерахована для призначення пенсії майже на 455 гривень. Це можливо робити дистанційно з-за кордону. Доплачуєте єдиний соціальний внесок, навіть якщо ви там неофіційно працевлаштовані або отримуєте соціальну допомогу. Воно зовсім ніяк не впливає на можливість сьогодні в нас в Україні продовжувати сформувати свій страховий стаж, щоб, досягаючи пенсійного віку, отримувати відповідну пенсію. Або якщо ви працюєте сьогодні в Україні і, на жаль, офіційні відрахування пенсійні у вас не є дуже високими, але ви розумієте, що варто було би їх збільшити, також можна доплачувати і в кожному конкретному місці ця доплата буде зарахована як збільшення заробітної плати, з якої потім буде обчислена пенсія.
До кінця травня в Україні завершать наступний етап випробування жіночої військової форми вітчизняних виробників. Окрім того, наразі у війську тривають дослідні випробування зразків жіночої білизни, наданих громадськими організаціями «Форма ТУ» та «Смілива Україна». Додам, нині у ЗСУ служать 41 тисяча жінок, ще близько 19 тисяч є цивільними працівницями, які працюють задля потреб армії. Безпосередньо у бойових діях беруть участь близько 5 тисяч жінок. Крім того, розробляють і жіночі бронежилети. Експериментальний зразок вже є. Триває пошук виробників, які змогли б їх виготовляти. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.